годинниках час поговорити про перші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. 2 місяці арешту без права внесення застави. Таке рішення виніс Рівненський суд у справі Миколи Сердюка. В суботу на подвір'ї пенсіонера підірвалися двоє його онуків. Тепер чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Більше про цю гучну справу в матеріалі наших кореспондентів. Рівненський міський суд. Суд обирають запобіжний захід Миколі Сердюку. Чоловіка звинувачують в умисному вбивстві двох дітей, його онуків. Напередодні брат з сестрою бавилися на подвір'ї. В майстерні знайшли сейф із саморобним вибуховим пристроєм. Той спрацював. Хлопчик і дівчинка загинули. Дітям було всього 11 та 13 років. Усвідомив особливо тяжкі наслідки, які настали цю всю трагедію. І тільки виходячи з цих міркувань. А яка його позиція буде в подальшому? Буде він визнавати вину, співробітничати зі слідством і з органом прокуратури, якби нам невідомо. Вибухнуло ось у цьому приватному господарстві у селі Смига. Діти зайшли до діда, коли того не було вдома. У селі чоловіка називають мінером. Він не один рік зносив додому старі боєприпаси, які знаходив в лісах чи на місцевому полігоні. В смертоносному сейфі зберігав цінності. Аби вберегти статки, на замок прилаштував щось схоже на розтяжку, розповідає його дружина. Напередодні подружжя обікрали. Тож чоловік таким чином намагався убезпечити майно. Ну, він обіцяв, що він не буде більше робити нічого такого вибухового. А своє десь робив, ніхто не знав, потихеньку собі. Поліція знайшла в будинку діда понад 1000 боєприпасів часів Другої світової війни. За таке небезпечне хобі чоловіка вже карали. З 2002 року по 2014 дана особа вже 4 рази притягувалась до кримінальної відповідальності за незаконне поводження з боєприпасами. Але в 3 випадках йому давали умовний термін, і один раз він попав під амністію. Просто ніхто не розумів, що він десь випалював з цих старих снарядів, тротил і робив саморобні вибухові пристрої. На суді Микола Сердюк заходиться сльозами. Каже, сумує за онуками і в жодному разі не хотів їхньої смерті. Але я не думав, що воно таке сильне. Я навіть експеримент провів, що воно там чуть бухнуло, кришечку вирвало і все. А як воно так вийшло, що так сильно бахнуло, я не розумію. Наступні 2 місяці чоловік проведе за ґратами. Ймовірно, як і решту життя, йому загрожує довічне ув'язнення. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Найбільшу в історії України контрабанду текстилю виявили в Одесі. Йдеться про 900 тонн тканини вартістю майже 200 мільйонів гривень. Це 40% річного обсягу постачань до України. Слідчі дії в цій справі тривали 4 дні, зазначили в СБУ. Увесь вантаж вилучили. Львівські медики вперше в Україні виходили недоношене немовля за важким менш ніж 0,5 кілограма. За життя дівчинки боролися не один місяць. І сьогодні крихітка святкує свій перший день народження. На уродинах Іринки побувала і наша знімальна група. Кульки, тортик і свічка. Замість батьків та рідних Іринку з першим її днем народження вітає медперсонал обласного неонатального центру. Іринка разом з братиком народилися на 23-му тижні із вагою 480 грамів. Хлопчик не вижив. За життя дівчинки боролися неонатологи Львівської обласної клінічної лікарні. Стан її при поступленні був вкрай важкий. Вона була залежна повністю від апарату штучного дихання, від великої кількості медикаментів, від великої кількості обладнання, від великої кількості різних розчинів. Все це підтримували у її життєві функції. Недостатній розвиток нервової системи, легень, серця, нирок, органів травлення, імунної системи. Все це позаду, кажуть медики. Сьогодні Іринка здорова та енергійна дівчинка. На сьогоднішній розвиток вона має затримку психомоторного розвитку рівно на той період, що вона була недоношена. Але вона не має дитячого церебрального перелічу, вона адекватно емоційно розвинена дівчинка, ви зрештою то бачили. І так, вона зараз потребує окулярів, бо вона має косину, але ми уникли ретинопатії недоношених, яка може викликати сліпоту. Справжньою сім'єю для Іринки стали медпрацівники. Дівчинку часто провідують мами, діток, які тут лікуються. І жодного разу малечу не відвідали батьки. Вона дуже любить, коли з нею спілкуються, коли з нею розмовляють. Вона вже так нас впізнає, нас знає.
вона сміється, вона кличе нас, коли, наприклад, ми йдемо в інші палати, вона сама, їй сумно, вона починає, ну, по-своєму там агукати, і вже ми знаємо, що Іринка нас кличе. Тепер на дівчинку чекає інше життя. Медики готують необхідні документи, щоб передати її до будинку дитини. Христина Ващенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. Прямий контракт на постачання газу з РФ можуть підписати вже в серпні. Про це заявив співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко під час робочої поїздки на Запоріжжя. Політик нагадав, ціна палива закладена у вартість усіх товарів. Також це дозволить знизити комунальні тарифи. Ми знизимо ціни на поставляємо російський газ. І ми в августі вже підпишемо новий контракт по поставкам газу в країну, по которому газ будет дешевле на 100 долларов, те, которые сейчас по документам тот же газ продают нашим людям дороже, заводя ему, показывая, что он типа заведенный из Европы. И мы уже об этом договорились, и так будет. А что такое дешевле газ? Это дешевле хлеб, дешевле сахар. Все товары, которые человек покупает каждый день. До 10 зросла кількість жертв через обвал будинку в індійському Мумбаї. Щонайменше 8 травмувалися і зараз у шпиталі. На місці працюють 3 групи рятувальників з Національних сил реагування на стихійні лиха. Це вже друге руйнування будівлі в Мумбаї менш ніж за 10 днів. У сезон дощів вода розмиває і без того старі конструкції. Цій споруді було понад 100 років. У Хорватії через масштабні лісові пожежі евакуювали всіх учасників та відвідувачів музичного фестивалю. Вогонь ворує на острові Пах в Адріатичному морі і вже впритул дістався фестивального майданчика. Постраждалих немає, рятувальники намагаються локалізувати займання. Чемпіонат світу з вуличного футболу для безхатьків відбувся минулих вихідних у польському Вроцлаві. Серед учасників – колишні наркозалежні та в'язні. Більше про спортивну терапію у наступному сюжеті. Ці хлопці не мають даху над головою, родини та домашнього затишку, але все це їм замінює спорт. Цими вихідними вони мали змогу продемонструвати свої успіхи на футбольному полі у польському Вроцлаві. Там відбувся чемпіонат світу з вуличного футболу серед безхатьок. У ньому взяли участь 22 команди з 10 країн світу. У кожного з цих спортсменів складна історія боротьби з алкогольною чи наркотичною залежністю і навіть тюремні терміни за різні злочини. Тепер я живу гідно, можу винаймати квартиру, працюю легально, знайшов дівчину. Налагодив стосунки з мамою, татом, з усією родиною. Якби я не звернувся по допомогу до цієї організації, то все лишилося без змін. Сидів би зараз у в'язниці або і далі грабував людей з мачете. Організація, про яку говорить Каміль, – благодійний фонд брата Альберта. Саме він організовує цей турнір. Мета його діяльності – допомогти повернутися до нормального життя колишнім в'язням та людям із залежністю. А чемпіонат дозволяє ще й зібрати пожертви на допомогу тим, кому пощастило менше, ніж цим футболістам-аматорам. Тим, хто досі живе на вулицях чи в тимчасових притулках. До слова, серед учасників не лише колишні залежні та злочинці. Я біженець, переселився до Угорщини через сприятливу ситуацію на батьківщині, в Косово та Сербії. Нам вдалося вибратися ще до початку активної фази конфлікту. Вже на новій батьківщині зі мною на зв'язок вийшов тренер. Я почав відвідувати тренування, і це мені дуже допомогло. Чемпіоном цього разу стала збірна Польщі. Утім, перемога не головне, вважають організатори. Вони називають це змагання своєрідною терапією, і наступний її сеанс відбудеться у Кардіфі. Там на поле вийдуть ще й жіночі команди. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Це вся інформація у випуску. Більше новин буде вже о 8:00. Залишайтеся з «Інтером».